Вітаю! Про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. 35 атак окупантів за останній тиждень відбили Сили оборони на Запорізькому напрямку. Бійці 82-ї десантно-штурмової бригади евакуювали тіла трьох побратимів, яких раніше взяли в полон і розстріляли військові РФ поблизу села Роботине. Йдеться на сайті Генштабу. 1419 обстрілів здійснили військові РФ по території Запорізької області за минулий тиждень. Внаслідок ворожого авіаційного удару по селу Юлівка загинув чоловік. Жінка дістала поранень, повідомили на сайті Нацполіції в області. 3 мільйони гривень застави внесли за заступника голови Запорізької обласної ради. Чоловіка підозрюють у спробі підкупу директора медзакладу. Йому та спільникам загрожує до 10 років ув'язнення, повідомила речниця антикорупційного суду Олеся Чамирис. 94% голосів за Путіна планують отримати росіяни на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Ще до початку офіційних виборів, які стартують 15 березня, окупанти почали поквартирний обхід і назвали це дистанційним голосуванням. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації. Росіяни приєднали тимчасово окуповану територію Запорізької області до свого південного військового округу. І вже з 1 березня розпочнуть мобілізацію. У Мелітополі, Бердянську та Пологах на військовий облік чоловіків розпочали ставити кілька місяців тому при спробі отримати російські документи. 15 років позбавлення волі отримав чоловік, який навів російський С-300 на житловий будинок у Запоріжжі. Внаслідок удару загинули 5 людей. За матеріалами СБУ, відомо, що чоловік був завербований російським ФСБ і регулярно надавав інформацію ворогу. Мільярд гривень на допомогу військовим спрямують у Запорізькій області. Відповідне рішення ухвалили під час засідання Ради оборони. Залучити кошти планують за рахунок обласного та місцевого бюджетів, а також бізнесу. В березні близько півсотні шкіл у Запоріжжі запрацюють у змішаному форматі. Основним критерієм для відкриття є наявність укриття, яке може вмістити всіх учнів, зазначив Іван Федоров. Починаючи з 1 березня на території Запоріжжя та Запорізького району скорочено комендантську годину. Відтепер вона діятиме з опівночі до 5 ранку. Так минув тиждень у Запоріжжі. Більше новин дивіться на нашому YouTube-каналі. А також підписуйтесь на соцмережі Суспільного, аби дізнатись більше.